Hello, right now I'm in a workshop where one boy from Kyiv is repairing a lot of cars, and a lot of these cars are cars of our army, and you can see one of these. I was sitting in this a few minutes ago. Це Єрьома, він працівник цієї майстерні, і я хочу, щоб він розповів більше про те, як він став свідком влучання російської ракети на територію України безпосередньо біля нього. Я знаю, що ти став свідком такого влучання. Чи ти міг би розповісти більше про той випадок? Як це було? Був самий звичайний день. Ми чітко ігнорували сирену, але в цілому ми працювали просто. Займалися відновленням такої якраз техніки. І в якийсь момент ми просто почули, що саме летить крилата ракета. Максимум, що ми встигли, це запригнути в яму. Це так було все швидко. А в яку яму? Десь тут? Яма? Ось, ми просто з напарником моїм зібралися якось на діалог прямо біля цієї ями. І так все відбулося, що саме в цей час іменно ми почули, як летить ця крилата ракета. Можу вам показати навіть куски її, які ми насобирали, точніше вони поприлітали на нашу територію за 70 метрів від нас. Це куски саме ракети. Поплавилась від великої температури і порозкидували тут, мабуть, на метрів 200 вокруг. Металобрух. А оця яма, ти сказав, що ти в неї застрибнув, коли почув приліт ракети. Ти якось накрився чимось чи ні, чи просто сховався, тому що це якось було швидко? Це було дуже швидко. Ми якось ще зібралися з хлопцями, це якось так незвичайно вийшло, що ми саме іменно вокруг ями зібралися в цей момент, коли почули, як летить ця крилата ракета. І ще перед тим, якраз коли зазвучала сирена, тут стояла така велика доска. Я щось думаю, я її з ноги задвину туди внутрі. Хай воно так, якщо що, запригне в яму. І так і вийшло, що в цей момент ми тут зібралися, почули, що летить ракета. Я тільки встиг сказати, що всім в яму, і ми туди просто пригнули. Що там було, просто присіли так, накрилися і сиділи. Я попитався набрати мамі, але вже зв'язку зовсім не було. Він весь зник одразу? Так, зв'язку більше не було. Тобто я набрати мамі я вже не міг сказати, що все нормально, ми тут сидимо. Чесно говоря, думав, що прилетить ще одна ракета. Ми сиділи тут минут 5, чесно говоря. Нікуди не вилазили, бо дуже великий шанс, обично московиті так і роблять, що спочатку одна ракета прилітає, а зверху ще друга. Але, як бачите, ми живі і ми далі продовжуємо ремонтувати військову техніку. А от ви сиділи в цій ямі, і після цього, коли ви зрозуміли, що можна виходити, тому що ти сказав, що зник зв'язок, і тобто завжди є ризик, що буде другий прильот. Ви там скільки сиділи? Воно час так швидко плине в цей час, що я навіть не запам'ятав, скільки я сидів. Мені казали, що минут 5, не більше. А далі ми вийшли. Подивилися вокруг, я так і не зрозумів, куди спочатку прилетіло. Тільки подивився наліво, а у нас є там лепка, і кусок то лі гаража, то лі самої ракети закинуло на метрів 25 аж на лепку. А ти можеш розповісти про те, які наслідки прильоту прямо тут були? Прямо тут у нас по більшій частині бокс, сама майстерня, вона як воздушний шарик роздулася і потім здулася. І всі ворота просто більше не відкривалися. Прийшлось брати велику кувалду, щоб вибити двері. А так в круги 1 кілометра повибивало вікна, у кого якісь, вон видно навіть, якщо я думаю ви приближите, що вікна досі не поставили, хоча вже час пройшов.
ще що тут? Ну, а розкажи про ось цю машину. Ти казав про неї. Цю машину пригнали, з якого направлення, чесно, я не знаю, але біля неї впала міна. Посікла весь кузов, пробила коробку, пробила деякі деталі по двигуну, резину, але ми все одно її попитаємося зробити і відправимо туди назад, щоб хлопці наші могли далі працювати, а ми їм допомагати. Вон стекло. Дякую тобі за те, що ти вирішив поділитися досвідом того, що українці щодня відчувають внаслідок російської агресії тут в Україні. Будь ласка, нема за що. Слава Україні!